Всім привіт! Ви на каналі Player One і це гра Хогвартс Легасі. Одним словом, з першого разу не зміг запустити стрім, пише перевірте підключення до інтернету. А зараз запустив стрім, але дивився, що бітрейт зразу поскакав. Зразу моментально 40 пропущених кадрів, але дивлюся, вже не збільшується. То є добре. Так, ще раз, всім привіт. Одним словом, вже трошки пройшов, 25% ігри вже пройдено. І зараз будемо побочку виповняти, виконувати. Не знаю, що я підняв. А, тут просто треба чекати. Я поняв, до ночі цей. А де тут подивитися, яка тут зараз година в ігрі? Ей! Нема годинника. Ладно. Як там нажати? О, здоров, Макс Ван. Андрюша, здоров. А, то вже типа цей, я поняв, ще раз треба чекати. Що ви там? Що ти там? Вчора мусив так вийти. Ну тут не я вирішую, тут дочка вирішує за мене. Чи я граю, чи ні. Так же само от сьогодні грав, то теж от якраз там дуель була, то все, і мусив вийти. Що я маю тут просто чекати, чи що? Ага, до нього я маю підійти. Mr. Haggerty, can you remind me what we spoke about? I told you about my thieving sister Catherine. Ran Ти off що with a там, як там? family heirloom and goodness knows what else from our neighbours. I should be going now. Thank you. Ну і що я маю? Ревеліо, а ні, напевно сховатися. Так, добре, квест. Дивимося, що за квест. В цій грі є заборонені заклинання? Є, але я їх ще не вивчив. Є і так якби Авада Кедавра. Я все думав Авакадабра, що воно цей. Круціо є і є Імперіо, але може є ще якісь додаткові, типу, відкриються потім в процесі. Тому що в мене ось теж в процесі відкрилися ті 3, ті відкрилися, тобто можуть ще якісь відкритися. Але я тобі скажу, в мене типа древня магія, то що вони придумали в тій грі, що немає по лору, типа і в книжках і цей, то вона теж там смертельно, можна сказати, з одної тички вбиває. Правда говоря, хіба простих монстрів, які там орки, огри, ДТП їх не вбиває з одної тички. Так, я мав читати квест. Що вони в мене хочуть по тому квесту? Так. Поріття з деком, а то є що? Вор вночі. Напевно, ось цей квест. А ну, карта. Ну добре, пробуємо. У їхньому сліду мають йти, а добре. Де їхній слід? А во є. Я поняв. Revelio. Вони мені крошки, одним словом, лишили. По одній монеті, ні, 3. 4 навіть. More gold. I must be getting closer.
То я їх знайшов. The wizard will be defeated. Ну, скажем так, ігра не дуже така, аж так як її там хтось хвалить. Так, як от пацани, ну, то вчора, ні, сьогодні Black Dan пише, типу, що її так хвалять. Не можу сказати, що вона там яка, ну, але з тих, що вийшли до теперка, типу, за тих пару місяців, вона, типу, нормальна, класна. Взагалі без палива. Але в мене прокачана скритність, файно. Чувак взагалі в стіну йде. О, як тобі йде, це нормально? Блін, хоч би бочка не зірвалася, то був прикол. Монет було так багато, дало хіба 2 монети. Так, я зачистив, добре. То напевно сюди. Oh, here's a pleasant surprise. Я вже хто знає, як то робити. І ще десь має бути. Revelio. А ні, то не сюди, значить. Я думав, то в пещеру треба йти, а ні. Confringo. Revelio. Вони далі пішли. А я вже думав, то в пещеру йти. Так, Confringo. ну давай. Є, Not so tricky after all, Merlin. зробив. А ти що там, як там? Ну, коротше, ще трохи, один денчик, і ти збираєш комп'ютер, і ми вже будемо щось разом грати, да? Получається. Revelio. Так, сліди йдуть сюди, кай. Значить, я що беру? Беру метлу. І лечу. Як то вони так йшли? Вони що, стрибали по тому, що тут можна зійти, він ні. Пішов чогось сюди, кай. Пішли далі. Revelio. This could prove dangerous if I'm not careful. Could it be a Merlin trial? Так, вони спустилися туди. Нижче. Protego! Добре, я зараз скоро того завдання виконаю. З Мерліном. Confringo! Тут що потрібно? Нищити каменюки чи що? Revelio! От тільки що з ним Incendio! зробити? Accio! Depulso! Добре, пробуємо Expelliarmus! друге Leviosa! завдання. Crescendo! Так. Arresto Momentum! Wingardium Leviosa! Ну все, в мене закінчилася магія. Хіба лишилося світло? Нормально ходимо вже в школу кожен день, а день народження не у мене буде, а в когось другого. У мене було. В мене було, я на ПК десь в кінці весни, початок літа складу, поняв?
Точно. То щось я, коротше. Нормально, в мене таке буває. То вже старість, не радість. І т.д. т.п. Ще є ось таке у мене і є ось таке. Можна попробувати. Lumos. Люмос нічого не дає. Reparo. А реперу теж нічого не дає. Поняв, наче в мене ще такої магії немає. У мене є ще тільки бомбарда треба вивчити і от Фліпендо. Так, спритність і стухер. Ій. Куда тут монети? Та йошкін кот. Revelio. Далеко вони йшли? Only following orders. Leave your accusations in someone else's direction if you don't mind. Ну але тут немає нічого. Enjoy suffering, do you? Тут вони не йшли. Пів карти, коротше, вони пройшли. І ось ми їх It знайшли. wasn't capturing Haggerty after all. Revelio. А ні, зверху ще йшли. З першого погляду гра не дороблена до кондиції. Та не то слово, я дивився цей, тут і малюнок, ну типу лице не завжди промальовується і т.д. т.п. That must be the Навіть Haggerty там family на heirloom. ультраграфіці. Revelio. Ну добре, і що тут має бути? Я тут нічого не бачу. А, то ті цілі хом'ячки крали, чи що? Revelio. Я понял. Так, сумочку сюди-кай. Давай, біжи за ним. Revelio. Блін, не ту кнопку нажав. Revelio. Revelio. Де він є? Він десь тут був. Блін, я його загубив. Літання на метлі якесь дубово, неначе. Dying, are we? О. Моноліт I wonder how Mr. левітує. Haggerty will take this news. His Та sister ти wasn't Грифона не and бачив, his там ще heirloom's гірше. coming home. Багато що не доробили, карту пообрізали, дивись, цей, ти тут, так би от карта є. Ти летиш звідси, тут заборонена територія, ти сюди не можеш залетіти. Але вона типа є пророблена, але тут нічого не додавали. Небагато що пообрізали, щоб її випустити.
Тут так якби щось мало бути, тому що я б, хай би було, я би там, не було би там ніяких, скажімо так, вогнів, взагалі, типу, нічого не було, але хоча б дерева би були, ще щось, би дозволили сюди пролітати, але ні, вони тут заборонили. Так би загороджено, тут лінії, я сюди не можу залетіти ніяк. Багато що пообрізали. Планувалося багато що, але я так поняв, це пішло під ніж. Сквіч теж, але вони лором то якось пояснили, типу там цей, що це. Хоча могли б сквіч, як воно там називається, зробити. А може в доповненнях добавлять, не знаю. Я впевнений, що її будуть доробляти. Я теж думаю, то вона дуже сильно продалася. Ігроки раз так клюнули, то і на доповнення клюнуть. Але як на мене нормально жити можна. Тут якась активність є. Revelio. This looks intriguing. Бачиш, я йду так якби на заборонену територію. Ага, щось туди має бути. Ну ладно. Так, тоді я беру, то міняю на того. Бо то є ігра події ще до Гаррі Поттера, за 1000 років до Гаррі Поттера, типу, все відбувається. Розумієш? В чому прикол? Revelio. Wingardium Leviosa. А я тепер не можу підняти. Ахуєть! А ні. Ну. Я понял. А тут тобі пропонують, там багато є, типа, мордів на вибір. Ну як багато, десь може чоловік 20 різних. Там ще колір волосся і туди тебе вже настроїш. Все, я типа пройшов пещеру. Куча всяких таких приколів, тваринок збирати, ще щось, типа. То старо, я б то не робив. Я вже просто раз тут такий. Wingardium Leviosa. Йо, простенькі пещери. До речі, падають нижчі рівнем, ніж на тобі є. Looks rather dark Квести, in то що there. кажуть, тут побічні, типа, цікавіші, ніж сюжетні. Ну не знаю, наразі мені ні ті не зайшли. After I fell asleep. I have some good news, Mr. Haggerty. I unmasked your thief. Nothing to unmask, was there? We all know that the thief was my sister, Catherine. Actually, sir, the thief was a niffler. What? You know, small, furry, pilfering. I followed it to its lair. Catelyn was the only one who knew how to get into our homes, where to find our treasures. But I suppose
Mangy little blighter. Well, if you found the Niffler's lair, as you say, you must have found my heirloom. As a matter of fact, I did. Thank you. You don't know how much this means to me. Catherine's a disappointment for certain, but I never wanted to believe she was behind this. Now, thanks to you, I won't have to. What a strange world we live in. Suppose they can't send a Niffler to Azkaban. At least I got my heirloom back. Hello, nice to see you again. You as well. Кабан. What can I help Нюхер. you with? Чайно ж не посадиш. I hear there's a goblin mine near here. Have you ever seen it? I've been near it, but never in it. I could likely find some valuable beast products, but it's not worth the risk. Ranrock's loyalists are not ones to be messed with. How long have you been living in Irondale? All of my life, my sister and I were raised here. I stuck around. She had other Чекай, plans. зачистити ще гоблінську шахту, чи що? What sort of products do you sell? I sell all manner of beast products. I always found beasts interesting, and there's quite a market for them. Fancied I could make a profession out of it. What do you have for sale? Так, продаю ще йому свої, What can I help you свій with today? непотріб. Glad you were able to stop by. I'm sure I could do that. Ладно, йду I ще should тут прийдусь investigate. на гоблінську шахту. Раз за неї питаються, може тут щось цікаве буде. Ніхера тут цікавого нема. Wingardium Leviosa. Так, добре. Завдання. Але перше от того зроблю. Сміт. Дейкай. Ух ти, щось трохи кадрів понапропускало. 538, 1% від цього стріму. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Так, добре. Куди то йти? А, ще тут квест якийсь появився. Додатковий.
Цікава забавка. Pardon me? Might I ask a favor of you? Good for you. Можна на потім. Seeing all those foul. Well, what say we show you some of what's available? Oh, I'm always thrilled when a Блядь, young one нахуя я makes a ту wise purchase. нашу я капусту купив? Вона мені не потрібна була. Doors always open. Мене You її be sure їж. to stop by soon. Hello. Is there something I can help you with? How do you do? I'm Satirissa Tugwood, and I have an exciting business proposition for you. Now, it may surprise you to learn that someone of my obvious esteemed lineage would be in business. But I only want to help the less fortunate. Якої великодуші. How magnanimous. Oh, there's more. You see, I've been experimenting with a new beauty cream. A cream that will rid our glorious school of the hideous, greasy pustules plaguing our poor pubescent classmates. But I've run out of the key ingredient, boobotuber pus. Boobotubers do grow in the Forbidden Forest, however. If only I could pay someone to collect a few for me. How on earth did you discover that boobotuber pus clears one's skin? One cannot rely on spells for all appearance enhancements. The errant cast, for example, could relocate one's eyebrows entirely rather than merely thinning them. My darling and now perpetually surprised-looking neighbour discovered that on her own. Poor thing. I am convinced that beauty potions are the future. I'm forever looking for ways to make this world a more beautiful place. I suspected that if pure boobotuber pus could cause boils, an altered form would likely reverse such abominations. And I was correct. What precisely are boobotubers? Disgusting things, really, covered in protrusions. One needs to squeeze them to collect the pus. They smell simply awful and seem to move on their own. Ugh, I wouldn't go near the things if it weren't for my devotion to my classmates. I can try and find some for you if I have the time. Marvellous. I'd go myself, but I don't want to. I only need a few boobotubers, but they grow wild, so you'll have to look around. Our spotty classmates are counting on you, so you mustn't tarry. Into the forbidden boobotubers. I hope it's worth the risk. Добре. Так, йду її цей, заодно той квест зроблю. Одночасно використаю і корінь того, корінь того, корінь того. Карта міра. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu power. Wonder who lives here. Likely this astronomy table will be best used when it's dark. Так, зараз треба буде тих моїх чудиків використати. Троїх одночасно, так? This is where Saccharissa said to go. Now where are those boobotubers? Шукаємо ті бу-бу-буни. Hey, for your information, I received an owl from her just Confringo! for her affection. Oh, I could assure you, Ніхера собі. it is well. Oh, that smells awful. Only 4 more, thank goodness. Real quick, То на don't мене go чи down що? easy. Confringo,
А ні, то на них огр напав. А, то вже на мене. Так, стопе, так. Мандрагору, капусту і ту хрень. Значить, так, по-перше, того використовую. Далі того. І далі отого. Revelio. Коротше, мої чудики розібралися. Так, збираю ту бубуну. Поки там огр їх всіх товче. А до речі, мені квест захорахувався, цікаво чи ні? Так чи ні? Ану, гляну. Так, є. Revelio. Just my luck, troll. Revelio. І останню бабуну заберу. А ти собі тут That should do тусуйся. it. I'd better get back to Zacharysin now. Ні, він тупий, надіюсь, він мене не спалить. Ну все. І гопа звідси. Revelio. Так, раді прикола, що тут є? Якраз є сам троль, чи що? Ні, то вовк. Добре. Так, а тепер можна і телепортнутися. Фоксміт. А де вони взагалі тусуються? Тут вода? Так. Hogsmeade, here I come. Так, мандрагору цей, значить, зараз в ту кімнату і ти, коротше, вчити заклинання. Zacharysa, I found the tubers you needed. Splendid. I hope it wasn't too much trouble. May I have them? Of course. Happy to have found them for you. Thank you. And your payment, of course. Now I can begin perfecting my potion to save our poor pimply peers. Don't know who should be more grateful, I or our unsightly spotty classmates. One day the wizarding world will know my name, and you will have been a small part of it. Так, зараз Хогвартс. Є потаємна кімната, виручай кімната.
Brilliant. The Deek would like to talk with you when you have a moment. Добре, так, я тут все позбираю. Кого розпізнати? Ні. Тут розпізнати, так? Тепер що? Мені треба тепер завдання. Поліпендро виручити, вивчити. Off on another adventure, are we? Perhaps a hybrid. Bouncing. I've finished the activities you assigned me, Professor Garlick. Wonderful! I hope you gained a greater appreciation for the flora in our lives. I am forever enraptured by it. Just yesterday, I spent hours pruning my self-fertilizing shrubs and flutterby bushes. Didn't realize how long I'd been at it until the sun began to set. Well, if there's one thing I love to see more than my plants thriving, it's one of my students doing the same. Now, ready to learn flipendo? Chin up, keep a light grip, and it's all in the wrist. Let's see you give it a go. You will want to focus with this spell. Nothing as mortifying as knocking back a colleague when all you wanted to do was move a few pots. Wonderfully done! If you'd like to practice a bit more, you're welcome to do so here in the greenhouse. Just mind the plants, please. Revelio. Flipendo. Arresto momentum. Flipendo. Professor, I was wondering where you're from. What's your background? Oh, how nice of you to ask. Well, let's see. I grew up in London, right on the Thames. That sounds lovely. All the sights and bustle of a city. To some, yes. I used to dream of living in the country, but it wasn't until I came to Hogwarts that I felt truly at home. Mind you, it did take some time, and whilst it is my fervent hope that each student eventually feels as at home here as I do, it is not always the case. I suppose that makes sense. Well, we each bloom differently, don't we? Some of us, like Devil's Snare, thrive in the shadows, whilst others crave the attention of a bouncing bulb. And we each grow and thrive according to our own plan. Oh, I was terribly nervous when I arrived at the castle. You see, as a child, I knew nothing of witches or wizards. You can imagine how astonished I was to receive my letter from Hogwarts. I spent a good deal of time alone in either the greenhouse or the library my first days here. Чого ж його аж і за його батьків я поки що нічого не чув. Що його тільки на 5-й курс. It does take a while to adjust to being here. Precisely, and I was remarkably fortunate. In fact, a 7th year took me under her wing during those first days. She remains one of my dearest friends. Was it Sirona Ryan? It was indeed. How on earth did you know that? Sirona has been a good friend to me as well. In fact,
I retrieved a box of letters from Mrs. Sprottle for her. Oh, darling Mrs. Sprottle. She was always astonished I knew as much magic as I did, being Muggle-born. I dare say you'll find that the friends you make here at Hogwarts will last a lifetime. Now, I'd best get to my recent delivery from the Magic Neep. Mr. Teasdale promised me quite an assortment of seeds this week. Lovely to see you. Треба буде Гаррі Поттера передивитися. Я то вже думаю вже декілька разів. Так, далі, що в мене там по сюжету? Тихо. Так, ні, перше завдання, а потім виберу собі, що далі. Так, є Себастьяном, є цей, орієнтир ні, то ні. З деком не хочу. Себастьяну треба буде допомогти. Ну, може перше з деком зустрітися. В виручай комнаті. Так? Получається. Так. 53. А там вивчу вже Круціо, ну, я так поняв. Там писало просто. Deek would like to talk with you when you have a moment. Hello, Deke. Professor Weasley said you wanted to tell me more about the loom. Ah, hello. Yes, about that. Deek has had a thought. He... Офігеть. Ще що знову відкрилося. Seems the room thinks you need more space for your beasts. As Deek was saying, he's had a thought. Now, Deek knows how you can test the item of clothing that you enhanced in the enchanted loom. And perhaps help an old friend in the process. What do you mean? A house elf named Tobbs works for his master retrieving leech juice in a cave near Hogwarts. Tobbs' master doesn't let him leave the cave, and Deek knows the cave is infested with spiders. That sounds awful. It is. Deek hasn't heard from his friend for a while now. As the item you wove in the loom has an enchantment that might be useful, Deek thought you could test it whilst checking on Tobbs. I understand. Leave it to me, Deke. I'll find Tobbs for you. Oh, thank you. Please let Deek know what you learn about Deek's old friend. Ух ти, ще одна територія, клас. Що там в мене є з зірками? Є нюхер. Є той. Є той, є 2 грифона. Є така фігня. Не знаю, як вона в мене появилася. I'll look after you.
Добре, так. Ще раз, що тут є? Є ті, є один нюхер. А, їх є два. Пара хай буде. Добре. Так. Тут навіть показує, хто то є. Два самці, одна самка. Самка-самець, самка-самець. Ні, точніше самка. Самець. Ну, коротше, хрен з ним. Тут самка і самець, я поняв. Значить, сюди можна кольцо вверх принести. Добре. Все, давайте, гуляйте. Що ви там стоїте? Два, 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 два. А тепер тих. Раз, два, три, чотири. Раз. І два доверху. Ой. There. I'm not going to hurt you. Professor Howard will never believe this. Так, і дві пари. Вроді розібрався. Пташок. Може, то їх всіх Everything's all right now. звідси позабирати. І туди, а тут тих перемістити. Зраби навіть постаралися, написали хто і хто, коротше. Settle yourself. I mean you no harm. Так, всіх тих сюди. Тут 12, а тих я заберу туди приміщу. Все, шуруйте.
Вам ще 2 чудіка. Якби я всіх птахів туди перемістив. А ну на турі я попробую. I'll look after you. 2, 3, 4, 5. А тих придурків сюди. Тоже повиростало, значить, зараз позбираємо. There. I'm not going to hurt you. Влізуться там чи ні? Повинні би. Їм нормально буде тут море, все фігня, коротше. Риба. А тим травичка. Мусите там жити. Professor Howard will never believe this. Everything's all right now. Ніхрена собі, тут ще й пещера є якась.
Ну, наразі так. Deke hasn't seen this many plants here before. Так, тепер знайти пещеру завдання. Що у нас тут є саме ближче? Звідси летіти. I know what that means. Merlin trial. Rebellion. Так, раз, два і три. Добре. These Merlin trials won't get the best of me. Можна тою штукою було запалити, а я тоді бігав в вогонь персонально. Люди, палив. Зблизька, блін. А я грибав, ті бабочки, блін. У них час тратити. Так, до речі, цей іспитання, подивимося, може якісь є вже активовані, щоб я собі взяв винагороду. Так, вроді би все взяв. Ми м'ясо, ми газ. This must be Tobbs's cave. I suppose I should head inside. Ніфіга собі пещера. Ні, то вже було тут. О. Просто загрузка, картинка. Incendio! Tobbs's master is awful. Tobbs?
Tobbs? Deke sent me. Are you in here? Incendio. Та використовуєш потрібну мені магію, чувак. Куда? Accio. Defender. Confringo. На рівня були? 28? Incendio. Писало, що завдання на цей, на 17 рівень. 24 було, нічого собі. Defender. Looks as if Tobbs was here some time ago. Must have headed deeper into the cave. Incendio. Accio. Incendio. Defender. Confringo. Repulso. Expelliarmus. Protego. На щось навіть вдарити змогло, нічого собі. Ну не Топс, надіюсь. Охренеть. Accio. Incendio. Defender. Confringo. Glaciers. Arresto momentum. Flipendo. Repulso. Expelliarmus. Levioso. Descendo. Accio. Incendio. Defendo. Очі середні будуть. That didn't sound particularly reassuring. Він лишив хазяїну п'явочний сок, а я його взяв забрав, та? О, нічого, і таке буває. Я перший раз здох в тій грі. Офігеть. Я ще в тій грі не здихав. Incendio. А, там можна було туди обійти, ну таке. А, і тепер вроді я не забрав, коротше, в нього зілля, правда? Все-таки забрав. Не забрав явочний сок. Добре, хай буде. А суперзаклинатель вміє відкатувати час назад.
Accio. Incendio. Defendo. Confringo. Glacier. Cabalso. Expelliarmus. Levioso. Descendo. Incendio. Confringo. Confringo. Protego. Accio. Accio. Incendio. Confringo. Confringo. Glaciers. Arresto momentum. Protego. Compulso. Expelliarmus. Levioso. Descendo. Accio. Incendio. Incendio. Що таке за решітка така? Не даю дупля. Incendio. Тут така решітка. Бачите? Та бачите, по-любому бачите. No. I have a feeling that house elf is Tobbs. Бідний Топс. Poor Tobbs. Left here alone with the spiders. Явочний сок можна забрати. Треба буде зараз вилізти і зверху скастувати, коротше. А ні, я зараз вилізу і скастую зверху. Glacier! Depulso! That table looks familiar. Seems I'm back at the entrance to the cave.
Так, там ще щось було секретне. Відповідно, ми то зараз тестуємо. Такі от чудеса. Недармо магів ненавидять. Треба буде знайти того засранця і наказати. I'm back from the cave, Deke. Wonderful. Deke hopes you gave Deke's best to Tobbs. I'm sorry to tell you this, Deke, but Tobbs is gone. It seems he was unable to avoid the spiders in the end. Oh my. Deke was afraid of this, alone in that cave for so long. Oh, poor Tobbs. Deke and Tobbs once shared the same master. When he died, we were separated. Deke always wished Tobbs had been sent to Hogwarts too. Deke feels lucky to serve such kind witches and wizards like you. Deke will miss his friend dearly, and will raise a glass to him with a heavy heart. I'm truly sorry about your friend, Deke. Thank you. You are very kind. Deke could use some time alone to think, if that's all right. Ти його хазяїн. I'd like to ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? I'd like the room to feel mysterious and eerie, as if I'm in the Forbidden Forest, surrounded by shadows. Oh, sounds perfect. Deke hasn't seen this many plants here before. Чекайте, я тут повішав куча картин, де вони всі є? Пропали що? А ні, може і не там. Може тут. Добре, менше з тим. Так,
Що в мене далі по завданнях? Цей... ті вже виросли. Супер. По завданню в мене далі помогти тому. Себастьяну, вроді. Треба речі продати, тому що в мене їх трошки забагато, потім прийдеться їх викидувати їх завжди. Так, завдання. Добре. Ладно, подивлюся, де то є. Так. Де? Lumos. Десь є. Одним словом, добре. Щось було, десь я чув ключик. Accio. Добре, йду до Себастьяна. Вивчу потаємне заклинання. Students think they're oh so clever. Easy escape, whatever. Revelio. Не треба було відкривати. Забув. Бачите. You're here. Brilliant. I received your owl. What happened with Ominous? I told him none of us will be able to avoid dark magic forever. So the more we know about Salazar Slytherin and the dark arts, the better prepared we'll be. Unfortunately, only a Gaunt knows the location of the Scriptorium's entrance, and Ominous won't tell me. Perhaps I should have a chat with Ominous. You? I suppose it's worth a try. But don't get your hopes up. Ominous is annoyingly stubborn. Nothing new. I know where he is. I'll lead you to him and then leave you to it. Come on. He's this way. Keep an eye out. Never know who's watching. Although that hasn't stopped us before. Strictly speaking, it has. We were caught. Damned poltergeist.
Such a nuisance. Lumos. There he is. Good luck. What are you doing here? Hello, Ominous. Do you have a moment? What is it? What have you and Sebastian been up to now? I owe you an apology, Ominous. I wasn't honest with you before about the Undercroft. Sebastian did show it to me. He wanted me to have a safe place to practice some spells, to try and catch up to the other fifth years. He didn't think you'd mind. I suppose that makes sense. It's just Sebastian's been pestering me lately about something and I'm frustrated with him. Don't tell me he's still going on about, what was it, a scriptorium? He told you about that. He did. We were talking about Hogwarts founders and he mentioned it. Wouldn't say much more, though. Yes, well, he seems to think it contains the answer to saving Anne. I think it's likely full of dark magic that is better left untouched. Wait, you've never been inside? Of course not. I only know about it because of my favorite aunt, Noctua. She thought like I do. Didn't agree with the family on the use of dark magic. In fact, she'd hoped to convince my family that there was more to Salazar Slytherin than worshipping pureblood status. She'd heard of this scriptorium and thought its contents might shed some light on him. She even found the secret entrance in this very corridor. She wrote regularly to my father about her efforts to gain access, and then she simply vanished. No one else ever tried to enter. Коротше, ми попадемо вроді в таємну кімнату. That's a bit unnerving. I suppose even if it might lead to answers about what happened to your aunt, it does pose a risk. Aunt Noctua went down this path with good intentions and lost her life. I don't want the same to happen again. You don't know that history will repeat itself. Besides, you said your aunt thought like you. This could honor her memory, get you answers about Slytherin and Sebastian answers for Anne. Your aunt pursued this alone. We could do it together. I see what you've done here, and I confess, you've convinced me. I didn't think it possible. Very well, I shall tell you what I know. Fetch Sebastian, I'll wait. I hope we don't regret this. Sebastian, over here. These braziers grant access to the scriptorium. Now you'll share? You wouldn't tell me when I practically begged. It wasn't you who told me what I needed to hear. Opening the entrance has something to do with threes. Well, 3 heads are better than 1. Its 2 heads are better than 1. And by that logic, 3 is better than 2. Simple mathematics, Ominous. Нажимо шахмати, будемо грати. Lumos. Remember, 3 braziers are involved. Someone was actually listening. I do that. Occasionally. Revelio. Revelio may help. Confringo. Something's happening. I hope we're ready for this. Looks like... Reparo.
The rubble formed a relief of a person facing a snake. That must be the voice I hear. The journal entry, signed by Noctua Gaunt. Gaunt? Ominous. Your family was here. I know. She was my aunt. You knew? And didn't tell me? Ominous. The journal mentions many challenges ahead. That's why I said this could be dangerous. Aunt Noctua kept my father informed until she vanished. Вона його кликала, щоб той поміг, а The то не voice прийшов. is ancient, sinister. You hear a voice. It started when you repaired that relief. I hear a whisper saying, "Speak to me." I'm a parcel mouth. I can hear and speak to snakes. Nearly all known parcel mouths are descended from Salazar Slytherin. I'd like to be able to talk to snakes. You might not want the ability to speak parcel tongue. It's often associated with dark wizards. I haven't spoken it in ages, but I'd wager if I speak it now, the door will open. I'm hoping you're having second thoughts. Так, на тому я стрім завершую, зараз новий почну. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.